зрештою, якщо він такий дуже сильно борзий, то нехай своєму Богдану любимому скаже те, що сказати про свою роботу в уряді Азарова, про те, як він в листопаді 2013 року, коли були мітинги, тут собі їздив з Азаровим в Москву, про те, як він для Росії виграв позов в інтересах Росії на 400 мільйонів гривень збитків. От хай вони про все це розкажуть, але не на поліграфі, а зрештою в тому самому НАБУ, бо для чого цей орган, в принципі, створився. П'ятниця, 20.05. Вмикай НТА.